Вітаю в прямому ефірі. Новини на Суспільному. Про життя одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. В Одесі починають роботу інспектори з паркування. З цього тижня вони почнуть штрафувати за стоянку або зупинку автомобіля в забороненому місці. Про це повідомив директор департаменту транспорту та зв'язку Одеської міської ради Олександр Ілько. Уповноваження інспекторів входить залучення до адміністративної відповідальності водіїв, які порушують правила дорожнього руху. Також вони будуть виписувати штрафи та при необхідності евакуювати автомобілі. Ми набрали перших інспекторів, ми провели серйозну роботу вместе з органами національної поліції, ми отримали доступ к системе НАІС, позволяющая определять собственника транспортных средств. Мы понимаем, что для города ни 3, ни 6, ни 9 инспекторов это недостаточно, но поэтому мы планируем на следующий год набрать от 30 до 50 инспекторов. Почему мы не набрали раньше, я уже объяснял, потому что не было смысла просто платить людям заработную плату, при том, что у них не было бы ни полномочий, ни техники, ничего. Сьогодні наші кореспонденти побачать, як працюють інспектори з паркування у місті, тож більше подробиць дивіться у наступному випуску новин. Будинок Русова в Одесі зеленого кольору. За результатами хімікотехнологічного аналізу, який визначив початковий пігмент забарвлення фасаду, будинок Русова був кольору охри та був пофарбований у зелений і сірий кольори. Про це повідомила директорка фірми-підрядника реставраційних робіт «Укрспецпроекту» Олена Сердюк. За її словами, робочі укріпили фундамент і основні конструктивні частини, виконали комплекс робіт з гідроізоляції та пофарбували фасад в зелений колір. Наразі реставратори закінчують роботи на верхній частині будинку. Також на будівлі пам'ятки архітектури робочі відновлюють скульптури і елементи декору. Коли завершать реставратори роботи будинку Русова, наразі невідомо. Спортсменка з Одеської області завоювала олімпійську ліцензію для України на чемпіонаті світу з веслування. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. Анастасія Тодорова завоювала першу ліцензію спортсменів Одещини для участі в літніх олімпійських іграх у 2020 році, які пройдуть в місті Токіо. На змаганнях спортсменка була у складі байдарки-четвірки на дистанції 500 метрів та посіла 8-ме місце у фіналі разом з Марією Кічасовою з Корики з Полтави, Лучанкою Марією Повх і Іною Грищун – горішні плавні. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 26-28 градусів з позначкою «плюс». По Одеській області 24-27 градусів вище нуля. Температура морської води 22 градуси. Вологість повітря в день в районі 60%. Схід сонця у 6.09, захід о 19.47. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».